Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в такий жаркий день я був в місті. Та й заодно знаю, що багато дуже людей хвалять акумуляторний цей отрискувач фортешка на 16 літ. От я собі вирішив його і придбати. Називається модель CL16A, оприскувач акумуляторний. Та пише, що тут об'єм 16 літр, автоматична помпа, регулятор потужності, акумулятор, 5 насадок, до 5 годин на одному заряді. Ну, 5 насадок тут немає, зразу кажу, то 4. Не знаю, чи не доложили, чи, можливо, десь в магазині не додали. Так виглядає. Скоч акумулятор і форта. Що в мене було в комплектації? Це зарядний пристрій. От він такий. То він хорошенько запакований, правда, короткуватий, як на мене. Що то я не знаю, сантиметрів 35-40, не більше. Тут і з цієї сторони. Світиться, коли заряджається червоним цвітом, коли вже заряджений, такий фіолетовим. Коли від'єднаний, просто то синім. Так от, там дали мені інструкції з експлуатації. Оце такий гарантійний талон. Це просто чек те, що я купував у них. Можна побачити, що 17.06.21.11.07. Так. Що було також? Одна насадка стоїть на самій ручці. Друга насадка двойна, третя така тройна, четверта це для дерев, мірний стаканчик був, ну це для тримач для ручки, туди насаджується, і, скажімо, дві шайби, такі дві прокладки. Так, потім, от я вже, скажімо, пробував, залили декілька літрів води там, пробував насадки, як вони, що. Поки подокручував тут його. Ну, мені не сподобались певні речі. Я за нього дав буквально там 1100 гривень. 1100 гривень, ну мені не сподобалось, по-перше, ручки. От. Там вони перше випадали. Другий момент так випало, що я вже самостійно їх перекручував. Причому також непонятно, як перекручувати, як правильно закручувати. Я розумію, що можна зразу на вузол, але все-таки хочеться якось нормально вже його зробити. Інструкції нема, на відео в Ютубі також немає. Потім от такі речі тут, можете бачити, заглушечка така стоїть, вона резинова. Тут дірка, зараз її вийму, щоб ви бачили. Це теж також якось не дуже подобається. Тут також всі точці десь з одної сторони. Побачите, не побачите, тож воно якось там чуть-чуть так-так натягнуто, ну, колхозно. Якось такі речі мені не дуже. Побачимо, що воно буде. Це я приїхав, поставив його на зарядку. Він десь заряджався в районі 8 годин. А перед тим, у мене був леміра, який ще й досі працює. Працює я, правда, модернізовано, це, мабуть, леміра і кварц. Та, мабуть, леміра найхужий з оприскувачів, який я коли-небудь бачив. Воно зроблено як попало. Як попало, аби тільки продати його. Він, по-моєму, 8-го року. Це Дніпропетровськ наш. На 12 літрів. Взагалі. Я вже... Це не рідне. Бачите, можете... Бачите, тут вже я болтика висовував. Бо це згубив. Цей шланг не рідний. Плюс сама розпирскувач також. Це вже я заміняв. Шлеї ріжуть. Невдобно. Да, вони хорошо прикручені. На відміну від фортешки. Незручно.
Асуса я перебирав вже мільйон разів до нього. Плюс так перебирав, що доперебирався, що звідо почало текти. Я вже чим тільки його не замажував. Чим тільки не замазував. Видно, не видно. Чим тільки не замазував. Вон колір. Колір, о. Тут він тече. Видно, не видно вам. Він тече. Скажу, це, ну, да, не сильно часто його качати треба, але він тече. Це мінус. А звідси вода вихлюпується. Теж такое якось не сильно вдобно. Ну, це найневдаленіший прискоч, що я бачив. Не рекомендую його взагалі. Також в мене є кварц. Кварц десь 13-го року приблизно. Також вже, бачите, варився тут, перебирався. Ручка губилася. Я вже дороблював. Сама шланочка також тут, вона була, от, вона була пластмасова. Пластмаса вона лопла, прийшлося. Хтось нову купувати. Ну, взагалі, єдиний мінус цього прискувача, то що при перевозці тут тече вода, як качаєш, і постійно треба качати. Постійно. Інших нарікань для нього немає. Так. Інших нарікань на нього немає. Побачимо, як воно буде працювати. Є з чим порівняти, я поки їх ховати не буду. Мало лі що. Тим більше, я от форте вичитав інструкції, не подобається мені такий пункт, що термін служби, скажімо, прискувача 2 роки. Це раз. А по-друге, каже, місяці треба заражати. Можете написати в коментарях, що у вас є такий, ви заражаєте, не заражаєте. Як ви його взагалі зберігаєте, мені досить цікаво. Так, а зараз я вам покажу, як він працює. І скажемо, ви заодно побачите, потрібен вам цей прискувач чи ні. Так. Повернемось до нашого прискувача Форте, нашої покупки сьогоднішньої. Так, тут була трубка, вона висувна. Я подожимав вже її і поставив цю насадку першу. І така вона. Не подобається, що вона дуже маленька. Дуже маленька. Зараз я вам покажу, як вона працює. Включу. Що мотор підкачує. Чуєте звук? Це на максимальне. Якщо можна трошки зменшити обороти, зараз я зменшу. Покажу. Це максимальні обороти. Так. І на маленьких оборотах він отак працює. На середніх. Ну, це середні обороти. Ось так. Зараз візьмемо іншу насадку, я покажу вам, як працює воно з іншими насадками. Ставлю двійну насадку. Зараз покажу вам, як вона працює. Це на малих оборотах. На малих тепер добавлю на середніх. На середніх і на максимальних. Так, от поставив насадку. Це насадка для дерев. От, чуєте, максимальні обороти. От куди вона ж встає.
Ну, це так пристойно, метрів на 15 на максимум. А ну зараз я на середніх десь поставлю. На середні метрів до 5. І на маленький десь, метра 2-3. Це така для обробки дерев. Брунькуєте там, іншими препаратами, чим там обробляєте. Досить таки непогано. Як воно буде на практиці, вже побачимо. Обов'язково сніму відео. Так, переходимо до інших насадок.